хочу сказати вам, що я вірю в ваш розум і в ваше правильне рішення. Ви повинні зрозуміти, що закон необхідно прийняти. Не маніпулювати словами, не кидатися мовою, як якимось непотрібом. Прийміть цей закон, зробіть цей подвиг. В питання закону про мову все очевидно. Якщо ти хохол і малорос, ти проголосуєш проти. Якщо українець, натиснеш за. Читайте класики. Мова – зброя. Якщо у нас війна, то це серйозна зброя. Це від цього просто палатиме в Москві так, що ви не собі не уявляєте. Хай матюкаються українською врешті-решт. Хай під час кохання говорить українською. Таке. Закликаю не втратити історичний шанс прийняти закон про функціонування української мови як державної під номером 5670-д, який насправді увійде в історію. Це той фактор, який виведе нас на свій шлях своєї державності і своєї історичної справедливості. Прошу вас усвідомити, що мова саме зараз на часі. Шановні українські депутати, Україна чекає закону про державну мову. Думайте про майбутнє, щоб вам не було колись соромно перед власними великами. Отже, колеги, я прошу всіх займати робочі місця. Тут зібралася вся Україна. Щоб нікого не було сумнівів, нам важливо дати голоси. Бо президент Петро Порошенко підтвердив, що він закон підпише. У нас є всі необхідні для цього передумови. Нам важливо тут прийняти рішення. Кожен голос, колеги, кожен голос. Я нагадаю структуру. Перше наше голосування, ми повертаємось до тих правок, які зачитав голова комітету. Друге наше голосування – це підтвердження тих правок. І вже третє голосування – голосування за сам закон. Колеги, будуть пам'ятати багато років, хто і як голосував цього дня. Я звертаюсь до всіх, до своїх друзів, до всіх фракцій. Відставте всі побоювання. Кожен закон про мову, який ми приймали, потім в суспільство вітало. Прошу усіх приготуватись до голосування і зайняти робочі місця. Це історичний момент. Голосуємо за справедливість, за гідність, за нашу найбільшу силу. Голосуємо за мову. Отже, я ставлю на голосування пропозицію повернутись до тих правок, які були озвучені головою комітету Миколою Княжицьким під стенограму. Прошу проголосувати за повернення. Голосуємо! Підтримуємо, колеги, кожен голос! Голосуємо! Голосуємо за повернення! Прошу підтримати! Українці, голосуємо! Повернулись! Прошу проголосувати за підтвердження правок, озвучених головою комітету. Прошу голосувати. Прошу підтримати. Голосуємо. Кожен голос на місцях. Голосуємо. 277. Рішення прийняте, нас більшує. І тепер я ставлю на голосування проект закону про забезпечення функціонування української мови як державної 5670-д з правками і пропозиціями комітету, які озвучив під стенограму голова комітету Микола Княжицький з подальшими техніко-юридичними правками в другому читанні та в цілому. Голосуємо! Підтримуємо за Україну! Голосуємо! Підтримуємо! Голосуємо! Голосуй! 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 За Україну! За перемогу українську! Голосуй! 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 278 за! Рішення прийняте! Вітаю Україну! Українці, запам'ятайте цей момент. Мова – це перемога.
Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм їм, браття, у своїй стороні. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Дякувати Богу. Адже мова – це культура. Мова. Thank you.
Я не знаю, что это за